28 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 21 кацапську крилату ракету типу Х-101 та Х-555 з 23 запущених ординцями, а також 2 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня і 2 ударні дрони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 пункти управління, склад боєприпасів та 4 райони зосередження живої сили рашистів. Аби відволікти увагу від вбивства та поранення десятків цивільних українців під час ракетних ударів по Умані, Дніпру і Київщині та звинуватити Збройні сили України у власних злочинах, рашистська наволоч обстріляла центр Донецька. Також російські нацисти продовжують політику геноциду на тимчасово окупованих територіях, спрямовану на викрадення українських дітей. Так, у Горлівці на Донеччині рашисти планують під приводом евакуації вивезти всіх школярів наприкінці навчального року. У тимчасово окупованому Криму керівництво представництв рашистських державних компаній отримало вказівку готуватися до евакуації. Неспокійно на території рашистського рейху. В москвабатських аеропортах Домодєдово та Шереметьєво були помічені непізнані безпілотники. Заразом з москвабатських бюджетників формуються чергові групи, які покликані патрулювати столицю Рейху і видивлятися в небі безпілотники у травневі свята. В ГАУ Белгород автівка підірвалася на міні, яку встановили рашистські військовики. Здохло 4 особини. Також в ГАУ Белгород непізнані безпілотники уразили електропідстанції. В ГАУ Брянськ пролунали вибухи. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Місцеву лікарню тимчасово окупованого міста Каланчак Херсонської області рашисти облаштували під військовий шпиталь, куди протягом 27 квітня 2023 року було завезено велику кількість важкопоранених песиголовців.